Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Bulls І я Ігор Мартиненко. Вітаю вас всіх! Ну що ж, дочекалися, Ліга Чемпіонів УЄФА повертається після кількомісячної перерви. Наш улюблений турнір, головний, напевно, футбольний клубний турнір світу, знову буде на наших екранах та на європейських полях. І нам є тут теж за кого за Луніна та Зінченка. Ну для українців видався. Таким різноманітним і на емоції, і на результати вікенд були перемоги, були поразки. Дуже показово, що Лунін та його реал обіграв 4-0 Жирону. На жаль, для циганкова і добика вони не тільки поступилися, але й фактично нічого не показали в протистоянні з мадрицями з Ну, А Луніну все ж в актив можна занести кліншіт, тобто він не дозволив забити. Ну а точніше, Жирона не нанесла жодного удару в рамку воріт Луніна за 90 хвилин. Найкрасномовнішим виступом цього вікенду серед українців є гра Руслана Маліновського. З одного боку, чудово, він забив ворота своєї колишньої команди Аталанти розкішний гол зі своєї коронної лівої. Ну а з іншого, Джено пропустили чотири. Тож, поразка, бачимо, є і плюси, і мінуси. Тож, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях. Як вам виступ українців цього вікенду? Ну і також за кого будете вболівати в цьогорічній кампанії Ліги Чемпіонів УЄФА, чи за Реал Луніна і Арсенал Зінченка або все ж за іншу команду. Крім того, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки і допомоги, а тому також буду вдячний за ваші. Донати спасибі всім друзям, хто зі мною також вітаю нових підписників. Тож, поїхали. Плей-офф Ліги Чемпіонів УЄФА цього сезону обіцяє бути дуже насиченим і інтригуючим, вже починаючи з однієї восьмої фіналу. Майже в усіх парах є інтрига, ну і фактично з таких пар де є абсолютно 100% яскраво виражений фаворит і аутсайдер. Можна сказати тільки про протистояння Копенгагена та Манчестер Сіті в інших матчах. Так чи інакше, але такої прірви немає. А саме: Порту, Арсенал, Наполі, Барселона, Парі Сан-Жермен, Реал Інтер Атлетіко Мадрид. ПСВ Ендховен Борусія Дортмунд, Лаціо, Баварія, Мюнхен, а також РБ Лейпциг, Реал Мадрид. Саме цим поєдинком і повертається Ліга Чемпіонів УЄФА у 2024 році. Тож німці будуть приймати Мадридців, у Лейпцигу. Ну і звісно, з цим поєдинком в нас пов'язані великі надії. Дуже хочеться побачити саме. Луніна на воротах реалу, який здається, все ж виграв остаточну конкуренцію кепері за балах, але розуміємо, що можуть бути сюрпризи від Карло Анчелоті, може іспанець вийти. Хоча було б дуже дуже приємно, щоб українцю продовжив італійський Аленаторе. Довіряти, як це було і в поєдинку проти Жирони, про який ми на початку згадували. Ну арбела і цих команд дуже талановита, обдарована, але все ж мені здається, тут рівень реала буде красномовний. Зрештою, і вирішить це результат. Це ж саме можна сказати і про інший поєдинок, так само паралельно. О 22.00 в Данії Копенгаген буде приймати діючих переможців турніру Манчестер Сіті після повернення травмованих з Лазарету Дебрюйна, ще раніше Ерліна Голланда. Сіті знову намацав свою гру, багато перемагають, багато забивають. Тож тут взагалі без шансів для Копенгагена, і я впевнений, вже під обічним Пепа Квардіоли можна замислитись над тим, з ким вони будуть грати в одній четвертій. Трохи більше інтриги буде у середу, але все одно там також є фаворити і аутсайдери. 22.00 Римський стадіо Олімпік Колаціо. Щасливі ті столичного італійського гранду, що їхня команда вийшла через стільки років знову в плей-офф Ліги Чемпіонів УФА, от тільки з жеребкуванням їм, ну, м'яко кажучи. Не пощастило. Баварія Мюнхен у суперниках, так підпічні Томаса Тухеля традиційно для рекордмайстра з Мюнхена забивають багато. Гаррі Кейн знайшов себе і в німецькій бундеслізі. Та все ж холодний душ, ну а точніше, нокдаун, можливо, і нокаут від Леверкузенського байера минулих вихідних 3-0. Диво команда Хабі Алонсо, яка впевнено йде до чемпіонства в Бундеслізі. Нарешті десятилітня гегемонія Баварії може бути перервана. Але ще не вечір. Ми пам'ятаємо, як минулого сезону Борусія, зрештою втрачала трофей. Ну а тут в лізі чемпіонів для Баварії взагалі все добре. Той же час, парк де Пренс, парі Сен-Жермен, Реал Сосідат, ну і тут взагалі в ПСЖ, в чемпіонаті Франції стелена просто полюстками троян дорога до чемпіонства, і вони скоріше хвилюються за те, чи Кілян Бапе, зрештою, влітку покине їх заради Реалу, чи все ж. Продовжить контракт ще на декілька-декілька десятків мільйонів євро. а сусіда Баски дуже горді і здатні покусатися, погризти. Парі Сен-Жермен. але відверто скажу в цій парі. Я думаю, так само як і в парі Лаціо баварія Мюнхен, все ясно заздалегідь. Інші чотири поєдинки цього раунду ми побачимо вже наступного тижня, в тому числі протистояння Порту з Арсеналом Олександра Зінченка. Ну і на фінал є приємний бонус, друзі. Тож прогноз від каналу Legendary Balls на те, хто є основними. Претендентами на перемогу в лізі чемпіонів УЄФА, хто може виграти цей трофей? Ну і хто, на мою думку, точно не виграє цього сезону. Тож вісімка команд, які на мою думку, точно не виграють турнір: Боруся Дортмуд, як це не дивно. РБ Лейпциг, окрім того, Порту. Наполі, Реал ПСВ Ендховен, Лаціо та Копенгаген. Так, друзі, це імениті команди, які навіть мають досвід євротрофеїв, перемог в євротурнірах. Та все ж за моїми аналізами, за моїми оцінками, я впевнений, що вони не дотягнуть навіть до фіналу. Чого не скажеш про наступний квартет? Це команди, які можуть за певних обставин дійти до півфіналу, фіналу і навіть поборотися за перемогу в лізі. Чемпіонів УЄФА, а саме це іспанські гранди Барселона, Атлетико Мадрид, також Парі сен жермен та Італійський інтер. Ну, інтер також, на мою думку, має ну вкрай малі шанси повторити подвиг минулого сезону, дійти до фіналу, але все одно, з поваги як до фіналістів, я вирішив їх в цю когорту в цей квартет включити, навіть попри нестабільні виступи цього сезону. Ну і далі, як ви вже здогадались, клуби головні претенденти на перемогу в лізі чемпіонів УЄФА, які скоріше за все не тільки ми зможемо побачити в фіналі, але й піднімуть. І це, звісно, діючий переможець турніру Манчестер-Сіті. Реал Мадрид, рекордсмен за кількістю перемог в Кубку європейських чемпіонів, в Лізі чемпіонів. Баварія Мюнхен, яка також досить часто і буває в фіналах, і бере цей трофей. Тому традиційно за будь-якої форми, за будь-якої лихоманки результатів, але все одно претендує на фінал і дуже часто буває в півфіналі. І, зрештою, навіть тріумфує в турнірі. Ну і четвертий клуб, як це не дивно, але я вирішив ризикнути і додати до цього квартету Лондон. Арсенал. Так, друзі, Арсенал Сашка Зінченка, не тому, що там грає Українець, а тому, що ця команда, дійсно демонструючи нестабільні результати, але налаштовується дуже добре саме на матчі проти великих команд, проти своїх основних конкурентів, і перемоги над Манчестер Сіті, Ліверпулем цього сезону. Ну і навіть не через велику вікторію над Вестхемом з рахунком 0-6 минулих вихідних. Тому Зінченка б, як і Луніна, хотілося б. Побачити в фіналі. Арсенал хоч і не здобував цей трофей в своїй історії, був тільки в фіналі 2006 проти Барси Рональдіньо. Ви пам'ятаєте, цей арсенал Арсена Венгера, але от Мікель Артета може стати тим тренером, який повторить, ну як мінімум, вихід в фінал. Чому б не статися такому? Побачимо дуже скоро. Ну а поки напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм прогнозом. Ну і скажіть, хто, на вашу думку, виграє лігу чемпіонів УЄФА в поточному сезоні. Звісно, не забув. Підтримувати всіх українців, донатити на ЗСУ і будьте з каналом Legendary Balls. Зустрічаємось у вівторок на стрімі. Також, звісно, в четвер вболіваємо в лізі Європи УЄФА в поєдинку проти марсельського Олімпіка за Донецький Шахтар. Тож, друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Legendary Balls, Також донатьте, Якщо є змога, є бажання. Ну а я, Ігор Мартиненко, щиро вам дякую за вашу активність, за вашу підтримку. Бажаю всього найкращого. І, Звісно, Україні ми разом кажемо Перемагай!